Xiaomi, та сама компанія, з якою ми звикли пов'язувати телефони і гаджети, 1,5 роки тому увірвалася в автоіндустрію з седаном SU7. І не просто так. Цих машин уже випустили 258 тисяч. Друге авто Xiaomi мали показати ще місяць тому в Шанхаї, але після скандалу з аварією SU7 на автопілоті прем'єру відклали. Але далі чекати не було сенсу. І ось, до свого 15-річчя, Xiaomi нарешті офіційно представила перший електрокросовер YU7 або U7 китайською. Новинка від Xiaomi виходить у 3 версіях – із заднім та повним приводом, із потужною 800-вольтовою системою, двокамерною пневмопідвіскою та гальмами Brembo. Усередині – панорамний дисплей довжиною більше 1 метра, який можна налаштовувати під себе. Топова версія YU7 видає 690 кінських сил і розганяється до сотні лише за 3,2 секунди. Глава компанії Лей Цзюнь поки що мовчить про ціну та старт продажів, обіцяючи розкрити всі карти в липні. Він впевнено заявляє, що новий кросовер готовий конкурувати з Tesla Model Y та Porsche Macan. Тож, давайте розбиратися, що Xiaomi приготувала і чим здивує новинка. YU7 продовжує фірмовий дизайн бренду, зберігаючи фірмовий стиль першої моделі – седана SU7. По суті, це піднятий седан, але з характером, і, чесно кажучи, він нагадує Ferrari Purasang. Зовнішній вигляд кросовера – це поєднання стилю та драйву. Спереду одразу чіпляють каплеподібні фари з модульними лінзами, а чорні широкі повітрозабірники та аеродинамічні дефлектори додають спортивного настрою. Профіль, як у купе. Плавна, динамічна лінія даху надає свіжого та швидкого вигляду. Позаду – фірмові ліхтарі Xiaomi у вигляді увігнутої дуги, впізнавано і стильно. На особливу увагу заслуговують електричні дверні ручки. У стандартному положенні вони знаходяться в рівень з кузовом, підкреслюючи оптичний дизайн і знижуючи аеродинамічний опір. При наближенні власника з ключем ручки автоматично засуваються всередину самих дверей, а після посадки плавно повертаються на місце. Всі повітроводи на кузові не просто для краси, навіть ті, що у фарах. Компанія на цьому сильно наголошує. Активні заслінки в передньому бампері і 2 спойлери ззаду працюють разом, щоб грамотно керувати повітряним потоком і знижувати опір. І навіть цілісний алюмінієвий капот – теж не випадковість, а частина аеродинаміки. І як підсумок, коефіцієнт опору всього 0,245 тисячних та плюс 59 км запасу ходу в порівнянні з показниками до оптимізації, що робить YU7 одним з найбільш далекобійних та спортивних електричних кросоверів у своєму класі. Модель запропонує 9 відтінків кузова, включаючи зелений, натхненний колумбійськими смарагдами, насичений помаранчевий та титановий металік. Побудований кросовер на власній платформі компанії Modena, і розміри у нього відповідні – майже 5 метрів завдовжки, майже 2 метри завширшки та 1608 мм заввишки. Колісна база – рівно 3 метри, так що з простором усередині все добре. Важить кросовер чимало – від 2315 до 2425 кг, залежно від комплектації та батареї. Вантажопідйомність – до 450 кг. А зараз про фішки. Тут тобі і пневмопідвізка з 2 камерами, і 5 рівнів регулювання висоти, кліренс можна піднімати чи опускати на 75 мм з максимум до 222 мм. Спереду – 2-важелева, ззаду – 5-важелева система. Плюс розумні амортизатори, які в реальному часі розуміють, якою дорогою ти їдеш, і підлаштовуються під неї. Жорсткість підвіски регулюється на 40%, дозволяючи поєднувати комфорт та драйв у будь-якій поїздці. Колеса в базі на 19 дюймів, але якщо хочеться більше, для повнопривідних версій можна взяти 20 або навіть 21-дюймові. Все це доповнюють 4-поршневі гальма Brembo, які дозволяють скоротити гальмівну колію зі 100 км на годину всього до 33,9 метрів, як у преміальних спорткарів. Ну і щоб у місті не мучитися, радіус повороту лише 5,7 метрів.
Для майже 5 метрів довжини дуже навіть непогано. YU7 – це повністю електричний кросовер. У базовій версії тут задній привід і один електромотор потужністю 320 сил і крутним моментом 528 Нм. Літій залізофосфатний акумулятор ємністю 96,3 кВт-години дозволяє проїхати до 835 км за циклом CLTC, хоча у реальному житті це буде трохи менше. Розгін до сотні – 5,9 секунд, а максималка – 240 км на годину. Версії Pro та Max вже йдуть з повним приводом і батареями різного об'єму. У Pro – 96,3 кВт-години, у Max – 101,7 кВт-годин. Запас ходу – до 760 та 770 км відповідно. Версія Pro з двома електромоторами загальною потужністю 496 сил та 690 Ньютон метр крутного моменту. Розгін до сотні – за 4,27 секунди. При цьому максимальна швидкість зберігається на рівні 240 км на годину. Флагман лінійки YU7 Max. Тут два електромотори потужністю 690 сил і 860 Ньютон метр крутного. Розгін до сотні займає лише 3,23 секунди, а максимальна швидкість – 253 км на годину. Секрет такої потужності у фірмовому гіперелектродвигуні V6S+. Звичайні двигуни використовують одну цільну секцію магнітної сталі з простою конструкцією, але з високими втратами енергії. Як кажуть в компанії, в новому двигуні застосована технологія сегментованої магнітної сталі, що значно знижує втрати, підвищує ефективність роботи мотора і збільшує запас ходу. Крім того, завдяки оновленим силовим модулям двигун став працювати ще динамічніше. Максимальні обороти зросли до 22 тисяч обертів за хвилину, піковий крутний момент досяг 528 Ньютон-метрів, а максимальна потужність – 392 сил. Вся серія Xiaomi YU7 побудована на передовій 800-вольтовій платформі з карбіду кремнію з піковою напругою 897 вольт. Завдяки цьому максимальна швидкість заряджання досягає 5,2 Сі. Це означає, що ви зможете зарядити акумулятор з 10 до 80% всього за 12 хвилин, а за 15 хвилин отримати запас ходу на 620 кілометрів. Яскравий дизайн кросовера задає високі стандарти, і для інтер'єру тут поєднуються комфорт та висока технологічність. Головна новинка – панорамний дисплей Xiaomi HyperVision довжиною 1,1 метр, що працює на чіпі Snapdragon 8 третього покоління з потрійною матрицею та технологією вигнутої проекції, що проєктує важливу інформацію прямо на нижню частину лобового скла. Система об'єднує дані про водіння, медіа та сліпі зони, дозволяючи налаштовувати зручні віджети. Це рішення нагадує нову мультимедійну систему BMW. У центрі панелі великий 16-дюймовий інформаційно-розважальний дисплей, а сама передня панель виконана в багатошаровому дизайні, і завдяки продуманому компонуванню вона тонка, низька і візуально легка без відчуття масивності, як у типових кросоверів. Салон пропонує 3 стильні інтер'єрні відтінки – світло-сірий, а також насичений помаранчевий та темно-синій. Усі поверхні оббиті м'якими, гіпоалергенними матеріалами, а сидіння обтягнуті шкірою наппа. Попереду – комфортні крісла з функцією нульової гравітації, нахилом до 123 градусів і 10-точковим масажем. А спеціальна піна з ефектом пам'яті знімає навантаження та підтримує тіло під час поїздок. Ззаду – сидіння з електрорегулюванням до 135 градусів, знімний екран на 6,7 дюймів для керування кліматом, музикою та навігацією, а також невеликий бокс для охолодження та обігріву продуктів чи напоїв. А панорамний дах площею 1,7 квадратних метрів робить салон не лише світлим, а й захищає на 99% від ультрафіолету.
Новинка поєднує яскравий дизайн із просторим салоном. Завдяки інтеграції батареї безпосередньо в кузов автомобіля та тонкій підлозі всередині відчувається помітно більше місця для голови та ніг порівняно з конкурентами, як заявляють у компанії. Загальна заявлена багажна місткість складає 1970 літрів, включаючи об'єм основного багажника 678 літрів, який збільшується до 1758 літрів при складених задніх сидіннях, плюс зручний відсік під підлогою багажника на 71 літр, а передній відсік під капотом пропонує додаткові 141 літр. Кросовер YU7 оснастили новою електронною архітектурою з модулем, який поєднує керування багатьма функціями авто в один потужний процесор замість десятків окремих блоків. За нові функції допомоги водію відповідає нова обчислювальна платформа NVIDIA Drive AGX Thor з потужністю 700 ТОПС з підтримкою штучного інтелекту. Вся лінійка оснащена передовими сенсорами. Лідар з дальністю виявлення перешкод до 200 метрів допомагає бачити у темряві. 4D-радар міліметрового діапазону розпізнає авто до 200 метрів та пішоходів до 100 метрів і, як кажуть у Xiaomi, відмінно працює навіть у дощ та туман. Крім того, в комплект входять 7 антивідблискових камер, 11 HD-камер та 12 ультразвукових датчиків. Для максимальної безпеки пасажирів, особливо з огляду на нещодавні трагічні інциденти з SU7, автомобіль отримав інтегрований каркас із надміцної сталі з міцністю 2200 МПа. Захист доповнюють алюмінієва передня рама та гібридний кузов зі сталі та алюмінію з посиленими передніми та середніми стійками. А акумулятор захищений посиленою оболонкою з куленепробивним покриттям. Xiaomi заявляє, що автомобіль успішно пройшов понад 50 тестів пасивної безпеки. Ціни на новий кросовер поки що тримають у секреті, але в Xiaomi обіцяють розкрити їх у липні 2025 року разом з відкриттям попередніх замовлень. Але вже сьогодні в Китаї довкола цієї моделі справжній ажіотаж. Інтерес до першого кросоверу Xiaomi навіть перевершує увагу до їхнього седана. Остаточна картина проясниться, коли відкриється прийом замовлень, і тоді стане зрозуміло, наскільки гучно ця новинка увійде на ринок. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.